Медичні працівники вимагають збільшити бюджет сфери охорони здоров'я наступного року до 5% ВВП. Такі цифри рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я на програму медичних гарантій. Натомість уряд у проєкті держбюджету на наступний рік пропонує витратити на медицину лише 2,9% ВВП. Лікарі обурюються і стверджують, що грошей недостатньо для виплати зарплати та надання якісних медичних послуг. Докладніше дивіться в нашому сюжеті. Лікарні скорочують середній медичний персонал, а лікарі звільняються або йдуть з професії. Причина – недофінансування галузі та низькі зарплати. Стандартно лікарі-інтерні отримують 4800 гривень на руки. Це дуже мало. Комунальні послуги в нас біля 3000 гривень забирають, а якщо ще от знімати житло, ну, цього, ну, взагалі недостатньо, а сім'я, дитина, ну, тільки допомога батьків. У клініці, де працює онколог Валентина Шпортко, не вистачає травматологів, хірургів та лорів. Там сподіваються, що ситуація покращиться, адже їм обіцяли підняти зарплату. Інтернам – до 8 тисяч, лікарям вищої категорії – до 10 тисяч, а хірургам мають платити 10,5 тисяч гривень. Обіцяли, що можливо якісь премії, будь-які доплати, тому це вже щось, то, що було раніше. Але цього теж недостатньо, враховуючи те, що підходить до магазина, тебе висить об'єктива. Продавець заплатить 12 тисяч гривень. І в тебе лікар з вищою освітою 10 тисяч. Ірина Кудлат хотіла стати медичною сестрою з дитинства. Мрія здійснилася. Тепер вона працює у неврологічному відділенні, де у кожній палаті лежить по 3-4 пацієнти після інсульту. Я когда прихожу, вижу своих пациентов, да, мне хочется их вылечить, чтобы они стали на ноги. Когда они поправляются, это очень замечательно, очень хорошо. И, но государство этого не ценит. Я не понимаю, как можно вообще работать на такую заработную плату. 5% ВВП на охорону здоров'я – це не лише гроші на зарплату медикам. Це інвестиції в обладнання, у розробку препаратів та будівництво медзакладів, говорить голова громадської організації Юлія Брикульська. На її думку, Україна повинна мотивувати своїх лікарів. Людина виїжджає, наприклад, моя подружка, кардіолог, виїхала в Німеччину, та, і вона там, не знаю, має зарплату 2-2,5 тисячі євро, а її чоловік, молодий хірург, біля 5 тисяч євро, то ми можемо зрозуміти, що це зовсім інший порядок цін. І наразі, якщо ми інтегруємося в Європу, то Україна має дивитися на зарплати лікарів в Європі. Верховна Рада лише почала розглядати проєкт державного бюджету на наступний рік, де на медицину виділено близько 193 мільярдів гривень. Проте медики сподіваються, що ця цифра зросте.